Шановні харків'яни, 7 квітня 2022 року. Хочу підсумувати сьогоднішній робочий день. Сьогодні ми знову отримали напади ворога із артилерії на житлові райони міста Харкова, на житлові квартали, район Олексіївки, район Салтівки, район ХТЗ. Знову, на жаль, є постраждалі, є загиблі. Точна кількість зараз ще встановлюється. Декілька хвилин тому ми отримали декілька прильотів ракетами по одному із районів міста Харкова. Звичайно, що повідомляти місце ми зараз не будемо. На жаль, також встановлюється кількість постраждалих. Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог деморалізований і намагається таким чином завдати нам шкоди, дійсно гатячи по мирному населенню. Знову ж таки, ці обстріли є абсолютно хаотичними, непрогнозованими. Тому я прошу і закликаю ще раз всіх вас дотримуватися правил безпеки і дійсно слухати уважно і дослуховуватися до сигналів повітряної тривоги. Ми всі пригадуємо події, які сталися у Слобідському районі міста Харкова, коли велика кількість у нас постраждалих і загиблих. Я сьогодні відвідав одну із сімей, я хочу ще раз принести свої співчуття у зв'язку із загиблими, у зв'язку із тим, що чергова сім'я втратила людину, близьку людину. Повірте, ми кожну таку сім'ю не залишимо і не забудемо про ті втрати, які наніс нам ворог. І не пробачимо це. Сьогодні вкотре ми займалися гуманітарною допомогою. Я хочу подякувати всім волонтерам, всім народним депутатам, які долучаються, активно долучаються до допомоги нашої армії. Ми отримали чергову кількість тепловізорів, іншого військового приладдя, які неодмінно стануть у нагоді нашим Збройним силам України, які покликані підтримати їх бойову міць. Козюмський напрямок у нас залишається критичною точкою, залишається найгарячішою точкою. Розуміємо, що ворог буде намагатися і в подальшому перекидувати туди велику кількість своєї техніки, яку наші Збройні сили, повірте, знищують щодня. Щодо евакуації, кілька слів. Також хочу зазначити, що підстав для проведення евакуації самого міста Харкова наразі немає. Ми продовжуємо організовану евакуацію з міста Лозова і з міста Барвінкове. І дійсно люди можуть виїхати або власним автотранспортом, або залізничним. Дякую всім вам, що ми тримаємось, ми наближаємо перемогу свою щодня нашими спільними працями, нашою спільною взаємодією. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!